доброго дня. Це панорама на каналі «Київ». Програма з абсолютно альтернативним поглядом на події в Києві, Україні, світі. Сьогодні буде якась фантастика. Тому будьте з нами і давайте дізнаємося, про що сьогодні йти мова. Охрана – отмена, у Раді – заміна. Чому звільнили Олексія Гончарука та призначили Дениса Шмигаля? Операція «Обсервація» успішно завершилась. Нові Санжари більше не під карантином. Чого очікувати українцям? Купуй українське, плати українцям. Як розвиваються в Україні власні бренди одягу? Вітчизняний кінематограф. Чому час полюбити українське кіно? Ну і одразу нагадуємо, що вам варто зараз взяти ваші ручки, якщо ви ще не вивчили. Номер нашого вайберу 067-562-8435. Туди надсилайте свої повідомлення, будь ласка, що вас вразило або, можливо, не вразило, а навпаки обурило у житті столиці. Або ви хочете поставити, наприклад, питання експертам, які у нас у студії. Ми обов'язково передамо. Так само є сторінка у нас в соцмережах. Телеканал «Київ», знайти її дуже легко. Там ви обов'язково повинні залайкати нас. І обов'язково ласка... підписатися. Так. Так. І, знаєте, хочеться почати наше з вами спілкування з новини. Тому що американка на ім'я Кейлі Вілкс, яка живе в Каліфорнії, вона отримала в подарунок квітку. Вона так полюбила цю квітку, протягом 2 років доглядала за нею, нікому не давала можливості її поливати, завжди прибирала з-під віконня, коли було яскраве сонце, піклувалася про неї ніби про свою справжню дитину. І от рівно через 2 роки на неї очікував справжній сюрприз, тому що виявилося, що ця квітка не справжня, а пластикова. От так от. І знаєте, мені ця історія нагадує якось українську політику, коли протягом 30 років ми віримо в те, що люди, які приходять до влади, можуть щось змінити, що вони живі, що вони щирі. Але потім виявляється, що вони, як ніби ця квітка, що вони пластикові. І от вчора вийшла ще одна зміна, ще одна рокіровка української влади, прем'єра Гончарука разом з його урядом, змінили на іншу людину, яку звуть Денис Шмигаль, і так само до влади прийшли інші люди. Щоправда, 4 вакансії залишаються досі незакритими в цій новій урядовій команді. Ось так. Ну, і насправді, коли Зеленський розповідав, чому змінюється уряд, він, зокрема, з плюсів назвав уряду Гончарука, що це була приватизація держпідприємств, це боротьба з тіньовими ринками, так само ось це кредити малому та середньому бізнесу, це він назвав плюси. А от мінусами сказав, іба більше, навіть обурився, зокрім, окрім усього, що, наприклад, йому довелося розбиратися і втручатися в питання виплати, наприклад, зарплат шахтарям або виплати пенсії. Ось, зокрема, це було одним з таких, що не сподобалося пану Зеленському. Ну і взагалі, хочеться додати, що вчорашній день він був дуже курйозним у Верховній Раді. У соціальних мережах поширюється величезна кількість усіляких коментарів, усіляких жартів з приводу того, що відбувалося в стінах парламенту. От, наприклад, в це важко було повірити, але, мабуть, вперше після відомих дебатів президента Порошенка і тоді ще кандидата Зеленського на стадіоні, вони біля президії Верховної Ради потисли один одному руки. Про що насправді йшла мова в цей момент? Що вони один одному, я не знаю, сказали? Чи що було мотивацією? Ніхто не знає. Але от, наприклад, жартують, що Петро Олексійович запропонував Володимиру Олександровичу квитки на концерт репера Фейса, де буквально нещодавно в Лондоні був помічений його син. Ні, ну насправді, бачиш, з Порошенко він потис руку, а от Олексію Гончаренко, нардепу від партії «Європейська солідарність», він не потис руку, він так обурився виступу, Зеленський обурився виступу Гончаренка на трибуні. Ні, просто можливо, Порошенко руки вимив, а тому йому потиснув. Можливо, у Гончаренка були руки, знаєш, не зовсім чисті, і аби не заразитися коронавірусом, він вирішив не ризикувати. Ні, Зеленський до нього біг просто через всю сесійну залу. От давай подивимося відео, як це було.
я насправді... потрібно... Що ти хочеш? Ну, я кілька разів передивлялася це відео, бо всім цікаво, що саме сказав Зеленський Гончаренко. От мені здається, що в кінці він таки сказав, оце я не лох. От мені здається, я так вдивлялася в губи. Я з тобою не погоджуся. От багато є варіантів. От, по-перше, варто сказати про те, чому Зеленський побіг до Гончаренка. От чому він побіг? Ну, він обурився, тому що Гончаренко сказав на трибуні, що уряд, що Зеленський поганий президент, що йому не подобається уряд. От він сказав конкретно, що ви не президент, а ви Голобородька. На що президент підійшов до Гончаренка і сказав, послухайте мене, от давайте не переходити з вами на особистості. Це, знаєш, я скажу чесно, це якби я тобі зараз, наприклад, там обговорював би не професійні речі, а, наприклад, робив би зауваження твоїй зачісті. Це якесь має відношення до нашої роботи з тобою в ефірі? Ні, немає. Ось, і ти б сказав мені, Слава, давай не переходити на особисте, а давай займатися справою. Але дивіться, от чому все-таки не потис Зеленський руку Гончаренку, така курйозна ситуація, її обговорюють, хоча вона по великому рахунку, як мені здається, яйця вийденого не коштує. От ваші варіанти, надсилайте, будь ласка, на наш номер у Вайбері 067-562-84-35 і пишіть на нашу почту. Значить, варіанти такі. Президент образився. Так? Або Зеленський показав свою неповагу до нардепа. Ще один варіант – коронавірус в країні, тому що нардеп не помив руки. Тому Зеленський не захотів тиснути. І у нас сьогодні в гостях… Євген Шевчук, лікар. Так. Який щойно казав, що можна і цілуватися, навіть коли така ситуація, чи ні? Я думаю, да. З коронавірусом. Я думаю, да. Я думаю, нічого в этом нет. Євгене, знаєте, от я не буду вам тиснути руку, от я хочу... Ви це вже зробили. Не треба зараз мене дискредитувати. І ви зараз даєте глядачам можливість зрозуміти, нібито я брехун. От я вам хочу показати, можливо, ви знаєте їх, альтернативні методи, як можна привітатися, не потискаючи. Ні, не знаю. От я вам покажу. Давайте зараз з вами... Ви зможете нас зняти, показати це, якщо ми встанемо? Ні. Не зможете? Ну, от чудово. От дивіться, давайте мені ваш правий лікоть. Давай. Отак от. Раз. І тепер лівий лікоть. Два. Потім я покажу ще інші методи, коли нас можуть показати в повний зріст. Ну, я знаю, ногами можна, так? Ну, відкрито говоря, мені більше подобається, як ми це зробили до ефіру. Я думаю, що нічого такого в цьому... Поцілунком ви маєте? Слава Богу, ми не цілувалися з вами, тільки з Євгенією, тому що Євгенію я знаю багато років вже. А з чоловіками принципіально не цілуюсь по різним причинам. Вот. Так вот, я могу вам сказать, что я думаю, что продолжение вашей темы, темы не пожать руки мужчина-мужчине, я думаю, что здесь что-то личное, и я бы исключил бы тему коронавируса. Виключив б таку тему коронавірусу. Але знаєте, нам важко її виключити, тому що сьогодні... Приїхав Зеленський до Нових Санжар, і там він обговорював, він там обняв Зоряну Скалецьку, яка два тижні перебувала в обсервації, це називається правильно, перебувала в обсервації, а ось одному з... Тих людей, одному з хлопців, який був евакуйований з Китаю, з Уханя, він подарував іменний годинник. І от, знаєте, мене... Так навіть також обійняв. Цього хлопця звати як нас, Євген. Причому найцікавіше, що він прилетів туди, в Нові Санжари, на гелікоптері. От мені згадалося, прилетів друг Зеленський в голубом вертольоті і безплатно подарить часи. От бачите, як пощастило тим, хто... Два тижні сидів там в цьому ув'язненні, але потім прилетів Зеленський і подарував. Ну, якщо ви хочете, щоб я прокоментував, це, ну, моє мнение, що, наверное, цим людям не позавидуєш. І якщо хтось із нас був би в цій обсервації, ми навіть зараз опускаємо то відношення суспільства, яке було, ну, їм не позавидуєш. І навіть, наверное, з медичної точки зору, тому що... Ну, знаєте, краще умереть і бути спокійним, чим жити і волноватися. По великому рахунку, людям ніхто не сказав, вони заболіють чи ні, або якщо вони заболіють, що відбувається, яке буде лікування. Ну, наприклад, я цього не слышав. І ті люди, які там були, ну, не побоюсь того слова, в заключенні, я думаю, що це дуже важливо розуміти не тільки, що рядом з ними знаходиться бывший министр здравоохранения, но и понимать, что все, что происходит там, это
соответствуют тем стандартам качества оказания медицинской и профилактической медицины. Вот это главное. Вот бачиш, Жень, они прилетіли, їх зустріли не дуже тепло, але вже сьогодні відпускають додому до рідних, а ось дівчину, яку не забрали з Уханя разом з усіма в літак, бо в неї собачка Анастасія Зінченко її звати, от вона досі в Ухані зі своєю собакою, хоча Зеленський 2 тижні тому телефонував і обіцяв, що її заберуть, можливо, виділять окремий літак, але ні, вона і досі там, каже, жодної інформації щодо евакуації немає. І тепер ще й така інформація, що з цього дня заборонили приїздити до України офіційно з Китаю з тваринами. Ось, а як буде ситуація з її евакуацією, невідомо. Об'ясні, просто, а чому? Є, розумієте, от у нас... Я так розумію, що пояснюють, що немає, невідомо, як передається коронавірус, і ще не доведено, що... Ні, відомо, але ще не доведено, що тварини не хворіють коронавірусом, і що це не від тварин. А чому людям можна... Я просто ще раз говорю, в чому проблема? Мені кажеться, главная проблема, це коли ми щось запрещаємо, або щось ми говоримо, от це робити нельзя, но мы не объясняем, потому что, например, там, да, мы говорим о том, что нужно носить маски. А почему нужно носить маски? Ну, допустим, да? Или как часто надо их менять? Или, например, там, а какие маски действительно будут защищать? Мы говорим о том, что нужно носить маски, точка. И никто дальше не развивает эту тему. Что происходит у нас, у людей паника, сказали, нужно носить маски. Поэтому масок сейчас мне, ну, такое количество людей звонят, а где можно взять маски? Ты не можешь нигде достать маски, понимаете? Вот этот ненужный ажиотаж, не потому что, я еще говорю, что нужно, безусловно, носить маски, но если кто-то бы из людей, которые в этом разбираются, конечно, безусловно, больше, чем я, объяснил, как часто, где нужно носить маски, в какой ситуации необходимо... Вот зараз, Жень, скажи, чтобы было зрозуміло. Мы с вами сейчас в маске? Нет. Мы сейчас с вами в масках? Фантомаски. Вот, фантомаски. Вот мы с вами, по идее, да, потому что, еще раз повторюсь, но это уже доходит до абсурда. Это отношение к маскам, это отношение к тем людям, которые находятся в обсервации. Это то отношение к жене мужчины, которому поставлен диагноз коронавирус. Якщо хто не знає, вона не захворіла на коронавірус, але її примусили забрати також до обсервації на карантин, щоб просто переймалося, що вона його дружина, начебто вона також переносить коронавірус. Там 10 людей хочуть забрати. Ти маєш на увазі Чернівці? Ні, це якраз про дружину його, що її таки забрали ж на карантин. Де це? В Чернівцях ти маєш? Чернівцях, так. Ти про Чернівці, та там 10 людей, які з ними зустрічалися, хочуть забрати на Чернівці. І там люди, які проживають навколо, оточили весь під'їзд і кажуть, всіх їх нікого не пускайте. Це нормально? Це нормально? Почему так происходит? Это паника. Объясните мне. Что у нас в стране нормально? Не. Ну, так можно. Мы с вами здесь, поэтому уже все нормально. Мы с вами не целовались. Поэтому... Знаете, давайте до конкретных речей перейдемо, потому что наш журналист Святослав Тромс решил проверить, как ставляться до коронавируса кияни, чи миють вони руки, чи захищаються маскою, чи бризкаються антисептиком. Давайте подивимось. Коронавірус дістався і до України. Як відомо, 29 лютого був зареєстрований перший випадок коронавірусу у чернівчанина, який приїхав з Італії. Його терміново госпіталізували і, за словами медиків, йому вже набагато краще. Проте, щоб не стало гірше нам, слід вжити певних заходів безпеки. І для початку це навіть не вдягнути марливу пов'язку, а елементарно вимити руки. Адже коронавірус передається не лише повітряно-крапельним шляхом, а й через контакт з хворим або предметами, яких він торкався. Отож, беручи до уваги все це, цікаво, чи миють руки кияни? О, я мою руки, я навіть можу показати. Зараз маска. Ага. Ношу собі маленьке мило. Так працює в фармсфері. Є туалет, є вода, але немає мила, тому мою руки часто. В связи с этой ситуацией еще чаще стало. На работу приходишь, моешь руки. З роботи йдеш, додому приходиш, моєш руки. Ну, а де? Спир, так? Так, бо антисептиків немає в аптеках. Так і ви часто оце користуєтесь? Завжди, так? Так.
І руки миєте теж завжди. Кожного разу після приходу з вулиці перед прийомом їжі. Тобто в цілому виходить раз 7-10 на день. Мило раз 5 на день. Антисептиком користуєтесь? Так. Да. А ви чули, що коронавірус в Україні? Звісно. І як ви частіше мити стали там антисептиком? Я думаю, як мив, так і мою. Ну що ж, як бачите, пересічні кияни доволі обачливі та обережні. А як щодо магазинів? Зараз ми це і перевіримо. Ну а ви руки миєте? Миємо. Да? Так? Антисептиками? І в перчатках, так? І антисептиками теж користуєтесь. Після цієї невеличкої перевірки можна із впевненістю сказати, що кияни готові захищатися від коронавірусу. Так, не тільки кияни готові захищатися від коронавірусу. Мій знайомий буквально днями летів з Катару літаком однієї з турецьких авіакомпаній і побачив, як там весь літак і пасажирів обробляють антисептиком. Ну, насправді у нас є також антисептик. У нас є, це наш креативний продюсер передав, бо він переймається, він зараз ходить усім, каже, щоб обробляв. Я користуюся, я хочу, щоб ви покористувалися. Ну, ось давай, передали так. Щоб, тому що сьогодні зранку я не зробив дуже важливі речі. Я тої трошечки так пахне, добре будете? Да. Давайте. Я считаю, что просто допоможе, это... до речі. От... От чого? Давайте ні, с вами ми поговоримо. Ми говоримо з вами про коронавірус. Дивіться, ми побачили, що в турецькі ці авіакомпанії обробляють весь літак і всіх пасажирів, знаєте, отак от просто, знаєте, отак от згори. Давайте ми з вами предположимо, що, наприклад, хтось із нас з вами інфіцирован коронавірусом. Давай. Нам це з вами поможе? Ну, вже антисептичний простір навколо нас. Нам, навіть несмотря на те, що ми з вами не цілувалися, нам це з вами допоможе? Як ви думаєте? Вже не вицілувалися. Але, знаєте, вже якось трошки нема запаху ремонту тут. Ну, це трошки допомогло. От, так, давайте далі. Ще є багато великих речей, тому що коронавірус заважає не тільки пасажирам літака, які вимушені літати у масці, відчувати запах антисептику, а навіть б'є по кіноіндустрії. Тому що відома сага про Джеймса Бонда і нова стрічка називається «Не час помирати». Презентацію і прем'єри цього фільму відклали з квітня місяця аж на листопад місяць через те, що в кінозалах можуть бути люди хворі на коронавірус. От уявляєте себе? No time to die, не час помирати. Ну, в принципі, мені здається, знаєте... Це якраз така оптимістична назва, як ситуація з коронавірусом. Тобто, зараз не час помирати, ми це зробимо восени. Позже. Перенесемо, так. Ось, то скажіть мені, от ми їздимо в метро, ми ходимо на концерти. До речі, Міністерство охорони здоров'я сказало, що вони будуть забороняти якісь масові заходи, масові зібрання і будуть припиняти заняття у школах. Допоможе це нам вберегтися від цієї катастрофічної недуги? Ну, ви знаєте, відкрито говорю, я не слышав такої інформації, що сьогодні, да? Сьогодні так було. Сьогодні новий міністр уже сказав таке? Я не знаю, це новий чи Скалецька, яка по дорозі Санжар у відставку, вона це сказала. Відкрито вам скажу, я такої інформації не слышав по поводу, ну, ми должны с вами понимать. Вот смотрите, мы говорим о вирусной инфекции. Мы говорим с вами об эпидемическом каком-то пороге и о росте заболеваемости. То есть, если мы говорим о том, что действительно нужно это делать, то когда будет какой-то уровень заболеваемости, у нас должны быть какие-то цифры. А сделать это просто потому, что кому-то что-то хочется, или кто-то хочет показать, как он борется, так, как весь мир с лютым вирусом, я не знаю, ну, это мое мнение, я повторюсь еще раз, я считаю, что, наверное, это вызовет больше еще
панических каких-то приступов у людей. Звичайно. Потому что никто не объясняет. Повторюсь еще, проблема, что никто не объясняет. Если мы делаем что-то, говорите А, говорите и Б, В, Г. Для чего? От Євгене, а в Ірані у лікарів немає паніки, вони навпаки шукають альтернативні методи боротьби з коронавірусом. Давайте побачимо їх. Ну, такі, бачите, ритуальні танці проводять для того, щоб, можливо, підтримати тих пацієнтів, хто вже знаходиться на діагностиці або, навпаки, в обсервації через коронавірус. Але от дивіться, я що хочу запитати. Мені буквально днями запропонували безкоштовну поїздку в Італію, тому що там зараз все впало, ніхто туди не їде. І кажуть, Слава, хочеш, можемо безкоштовно за, як це, по бартеру. Ти будеш робити публікації в Інстаграмі і в Фейсбуці, а ми на тиждень поїдемо з тобою в Італію. І от якби я погодився на цю подорож, як би варто було застерігатися? От там, причому, подорож по всім коронавірусним місцям. От у нас поки що тут немає епідемії чи пандемії. А от якби я погодився і тут, наприклад, робив би прямі включення в нам в ефір, сказав би, от я зараз знаходжуся в епіцентрі коронавірусу, розповідав би, як що відбувається, але як би мені потрібно було застерегтися, аби самому не підхопити цю недугу. Ну, от кілька правил, тому що ми говоримо, як не думаю, можна, що... а як треба. Я думаю, що ні. Ми говоримо про те, що все те, що говориться, это на самом деле абсолютно правильно, просто это доводится до абсурдности. Люди считают, что это панацея. Прежде всего, ну, я бы, наверное, постарался бы вас отговорить. Это не первое. Ехать. Не ехать. Ну, это это первое. Второе, я думаю, что, наверное, бы собрал бы анамнез и уточнил, как часто вы болеете, когда последний раз у вас была какая-то температура. Почему это важно? Мне так кажется. Потому что если мы сейчас с вами посмотрим, кто находится в зоне риска, это прежде всего люди пожилого возраста. А если мы говорим о людях пожилого возраста, мы говорим о том, что это сниженная иммунная система. И защитные механизмы от вируса, они снижены и не борются должным образом. Никто же не говорит о том, что люди все, кто проконтактировал с вирусом, они должны заболеть. То есть это не знак равенства, контакт с больным человеком. Поэтому я бы, наверное, если бы вас не смог отговорить. Плюс, наверное, бы я бы порекомендовал бы вам там витамин С принимать. Безусловно, ношение маски, безусловно. И холодное обливание. Ну, если вы до этого его не делали, Женя, думаю, что вы нет. Вы меня відмовили уже ехать в Италию. Я, звичайно, засмучений через це, але сподіваюся, це мені допоможе не захворіти. Тому, як кажуть, давайте ще раз. Хлоп, Євген Шевчук, лікар, сьогодні був в гостях «Панорами» на каналі «Київ». Ось такий альтернативний погляд на коронавірус і ті актуальні політичні події, які відбуваються у нас в країні, ви почули. Але це ще не все. Залишайтеся з нами. Зараз коротка пауза. Немає.